Якщо рятувати тваринництво, то я за тваринництво. Скільки я працюю, скільки я вболіваю і думаю, щоб тваринництво в господарстві було. Нема тваринництва, немає розвитку, нема соціальної політики в селі, нема людей у селі і так далі. Що таке тваринництво, що і в нас? Це 40 тисяч тонн навозу, який ми вносимо в грунт. Це велика добавка для врожаю. Що таке тваринництво? Це молоді люди віком до 30 років, а їх у нас в господарстві більше 100 чоловік, які працюють тварин. Це також велика справа, для якої вболіваємо, за яку вболіваємо. Ну і хотілося б сказати, що є великі перепони. Що ми цього залу дивимо на будували? Я вже там говорив і зараз скажу. Ми сьогодні не впевнені в завтрашньому дні. Буде ця земля належати тим, хто сьогодні її обробляє, хто за її сьогодні працює, хто в неї отримує прибуток. Іноді розподіляє між членами цього колективу і власниками земельних панів. Тоді можна говорити про цей вільний зал, який сьогодні вартує, а як по закінченню це десь буде до 50 мільйонів, якщо з приміщенням, медицинним обладнанням і так далі. Як ці гроші є вкладені відшкодувати, буде сьогодні ставати вас. Тому все залежить від нашої держави, Верховної Ради, від тих депутатів, які повинні вболівати за долю селянина.